У нас в гостях Галина Підберезна, засновниця проєкту «Крамничка доброти». Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. І одразу ж хочеться запитати, чому саме така назва? Чому «Крамничка доброти»? Яка там доброта продається? Доброта, вона завжди в наших серцях. І дякуючи своєму проєкту, я зустріла дуже багато класних людей, котрі хочуть поділитися своєю добротою. Насамперед, цей проєкт заключається в тому, що кожен з нас може принести непотрібні речі, одяг, іграшки або взуття. І надалі ми це передаємо людям, котрі їх потребують. Це багатодітні родини, малозабезпечені родини, родини, де мають дітки з інвалідністю, а також людям з інвалідністю. От і все. Крамничка доброти, вона працює вже із грудня 2018 року, тобто вже 2 роки. У чому взагалі головна ідея проєкту і, можливо, чим він унікальний для нашої країни? Головна ідея, щоб створити такий осередок, таке місце, де кожен з мешканців міста може принести речі та поділитися ними. В мене така глобальна мета – створити такі крамнички по всій Україні. До мене вже звертались люди з інших регіонів, котрі питали, а де ми можемо у себе в місті поділитися речами та допомогти. Тому що багато людей соромиться попросити допомоги, багато людей її дійсно потребує, але вони не можуть переступити через себе та сказати, будь ласка, допоможіть. І цей проєкт допоможе їм не соромитися, допоможе відкриватися нам, відкриватися суспільству, спілкуватися. Він допомагає і людям, котрі хочуть допомогти, але не знають, як це зробити, приносити те, що не потрібно, і воно буде робити добре справи, і воно буде робити добрі справи. Тому що є таке, скажімо так, є така фраза, чим більше ти віддаєш, тим більше ти отримуєш. Тобто воно, займаючись цим проєктом, я бачу, що так насправді воно відбувається. Ну це дійсно так, насправді вашого проєкту дійсно дуже така благородна місія. І цікаво, а на кого ж саме він спрямований? Тобто кому саме допомагаєте? Допомагаємо саме тим людям, котрі... Давайте так. Допомагаємо саме вибірково... на російській точечно, скажімо так. Це багатодітні родини, як я вже казала. Це сім'ї, де є дитина з інвалідністю або людина з інвалідністю. Це малозабезпечені родини. Але ми за... Вибачте, трошки плутаюсь на українській мові, ми просимо надати документи, підтверджуючи, тому що розвиваючи цей проєкт, ми бачимо, що не завжди люди, котрі потребують допомоги, за нею звертаються. Тому перше правило – це людина надає підтверджуючі документи, що родина дійсно відповідає всім вимогам, і тоді ми цій родині надаємо допомогу. Ми проводимо благодійні барахолки, на яких родини можуть безкоштовно отримати по 5 речей на кожного члена сім'ї. Ми робимо... таку акцію для кожної родини 2 рази на рік, тобто зимові речі і літні речі. І ведемо облік таких родин, котрим ми вже допомагаємо, вже є створена база. Тобто наразі ми вже допомогли більше 200 родинам та діткам речами, канцелярією. Ми робили літом барахолки для школи, то шкільні барахолки ми допомагали ще канцтоварами діткам, котрі йдуть в школу. Тобто існують люди, так, які, скажімо, яким ви допомагаєте на постійній основі. Це вже у вас якась така спільнота, якась ком'юніті створена, наскільки я розумію. Так, правильно? До речі, ми допомагаємо не тільки людям з Дніпра, ми допомагаємо людям з усієї країни. Ми вже допомогли людям близько з 8 областей України, тому що нам пишуть, нас просять допомогти. І я дуже-дуже хочу, щоб скоріше вже такі центри були по всій країні, щоб люди не писали з Львівської області, з Одеської області до нас, допоможіть, будь ласка, речами, а вже на місці в себе могли прийти та вибрати. Тому що цей проєкт, він дуже вже потрібен в кожному місці, тому дуже багато людей, котрі хочуть ділитися, хочуть віддавати, але не мають такої можливості, тому дуже хочу це масштабувати. А для тих, хто хоче долучитися і, можливо, пожертвувати якісь свої речі, як це їм зробити і які саме речі взагалі можна віддати?
А наш офіс знаходиться на вулиці Вознесенській, 25. Він працює з 9 до 6. Є наші соцмережі, це Facebook, Instagram, куди ви можете нам написати, якщо сумніваєтесь, які речі принести. Так? Ми приймаємо дитячі, жіночі, чоловічі речі в гарному стані, взуття, а також іграшки, але іграшки малогабаритні, тому що наразі місця не дуже багато, ми плануємо трошки розширюватися та створити повноцінний магазин, крамничку, де люди можуть приходити вже і вибирати. Ми також знаємо, що разом із крамничкою доброти ви влаштовуєте постійно якісь такі благодійні заходи «Своє для своїх». Так? І от найближчий захід відбудеться 23 лютого у філармонії «Blogger Day 2020». Розкажіть, що там очікується, які спікери, розкажіть про всі родзинки заходу. Ми проводимо благодійні барахолки, але наразі «Своє для своїх» в лютому буде відбуватися в форматі форуму блогерів. Це «Blogger Day». Це щось новеньке, я так розумію. Це щось новеньке, так. Ми робимо це свято разом з Поліною Осокіною. Це наш відомий блогер в Фейсбуці. Ось, та з Фаберже, це агентство маркетингове. Ми хочемо об'єднати блогерів з різних платформ. Там будуть блогери із Фейсбуку, блогери із Ютубу, блогери з дитячі, це лайк, і блогери з Інстаграму. Тобто зробити такий об'єднуючий захід, де людина кожного віку зможе отримати корисні знання, цікаві, зможе для себе вирішити, чи цікаво їй також розвиватися як блогеру, дізнається якісь фішки блогерів, і дуже багато буде діточок, блогерів, котрі вже там мають від 500 000 до 6 мільйонів підписників. Ого. Я просто в шоці. Такі маленькі дітки, а вже стільки людей на них дивиться, да? Стільки людей бере з них приклад. Тобто це буде дуже круто. Буде один особливий спікер. Це хлопець з інвалідністю, але він не здався. Він зараз на інвалідному візку, він веде блог, він знімає, він робить круті фото, він знімає відео. Тобто це буде такий посил для того, щоб не зупиняйтеся, ідіть далі, не зважаючи ні на що. Тобто якщо є мета, то ні на що не звертайте уваги, ідіть до своєї мети і все. Отже, буде дуже багато мотивації на цьому заході. Так, я сподіваюся, да. А які теми іще будуть підніматися на цьому фестивалі? Теми будуть досить різні. У кожного спікера є своя специфіка, тобто кожен спікер буде розповідати про те, як він прийшов до блогінгу. До блогінгу, з чим він стикався, які питання вирішує його блог. Тобто, що він корисного приносить людям, що корисного кожен з його підписників може для себе отримати. Це також є на наших сторінках в Фейсбуці, там є анонси спікерів, в Інстаграмі також на сторінці «Своє для своїх» є афіша, і там є список спікерів, котрі в нас вже будуть. Тому буде дуже круто, запрошую вас також. Дуже дякуємо. До речі, Галино, от ви сказали, що блогери будуть розповідати, як вони прийшли до блогерства, про свій шлях. А мені цікаво, як ви прийшли до волонтерства, от яким був ваш шлях? Тому що я бачу, що ви, знаєте, так прям палаєте цією темою, це видно, це відчувається. Дякую, дуже дякую. Насправді, я вже близько до 7 років є волонтером. Я допомагаю дитячим будинкам. А 7 років поспіль я приймаю участь активно в акції «Миколай про тебе не забуде», яка в нас проходить в Дніпрі. І я розвожу подарунки діткам з малозабезпечених та багатодітних родин. Ось поступово, завдяки цій акції, я дивилася, як ці діти живуть, я дивилася на їх умови, я дивилася, як важко батькам. І в мене виникала така ідея, що я хочу їм постійно допомагати. Тобто ми проходили до них раз на рік, привозили подарунки, а потім ми знову до наступного минулого року з ними не спілкувалися. Тобто хочеться зробити так, щоб не раз на рік це було, а постійно ми могли їм допомагати і іграшками, і одягом, і на тих же барахолках ми робимо майстер-класи безкоштовні для діточок, щоб вони теж чомусь навчилися. І в цьому році, верніше, в минулому, був такий челендж для нас. Ми спробували завдяки поєднати оце свято Миколая і наше «Своє для своїх». І ми самостійно, завдяки нашим прихильникам свого проєкту, зібрали подарунки для
90 діточок і самостійно їх розвезли. Це було 3 дні по 5 годин десь на день. Ми вже були ніякі. Долучилися люди, котрі мене знають, котрі волонтери, допомагали мені в створенні барахолок. Ми розвозили по всьому місту ці подарунки. До речі, подарунки були дуже круті в цьому році, тому що люди, знаючи наш проєкт, підписувалися на нього, і ми виставляли те, що діти хочуть. Бажання діточок, і дуже багато бажань здійснилося. Ми бачили ці очі, коли вони бачили, що в тих пакунках, і казали дякую, дякую. Дітки цілувалися, обнімалися. Ну, це дуже круто було. Заряджає енергію, насправді. Це дуже заряджає і дає такий поштовх далі розвиватися, далі допомагати. Це неймовірне відчуття просто. Ми сьогодні взагалі от багато про добро говоримо, так, і наостанок, мабуть, хочеться запитати, що ж для вас добро і чому це важливо робити? Для мене добро – це те, що живе в серці, це те, що я роблю кожного дня. Я не знаю, коли воно відбудеться, да, скажімо так. Воно як постійно в мені, і нема такого, що ось в цей день я роблю добро, в цей день я не роблю, там день спонтанного вияву добра, да, сьогодні. Я вважаю, що це не особливий якийсь день, це в тобі, і якщо ти хочеш робити добрі справи, ти навіть в супермаркеті можеш бабусі купити якісь продукти кожного дня, ти ж кожного дня заходиш в супермаркет, так? Тобто, якщо ти хочеш щось робити, якусь добру справу, то ти можеш зробити, навіть не чекаючи якогось особливого дня, це те, що ти, це те, що в тобі, так? І ти ці добрі справи робиш якось мимохідь, мимоволі, і тим самим ти заряджаєш людей навкруги, і вони до тебе повертаються однозначно. Це свято, знаєш, таке більше як нагадування, що робити добро – це круто. Просто, щоб люди пам'ятали, що це треба робити. Так, і постійно. І чи можете дати нам також ще наостанок пораду взагалі нашим глядачам, як же взагалі долучитися до благодійності, от якщо людині дуже хочеться щось робити корисне, але вона не знає, з чого почати, взагалі куди направити цю користь, що робити? Можна почати з маленького, просто навіть не знаю. Якщо ти хочеш поділитися цією добротою, то маленьке – це те, що ти можеш зробити. Наприклад, віднести непотрібні речі до нас. Так? Ти можеш просто допомогти комусь на вулиці. Доброта – це не обов'язково якийсь грошовий внесок, да, скажімо так. Це те, що ти можеш зробити будь-де і будь-коли. Тому просто відчувайте це в собі. Діліться цією добротою, просто посміхніться, просто побажайте чогось хорошого людині, котра йде вам на зустріч. Так? І воно обов'язково до вас повернеться. Налаштуйте просто свої думки на позитив, на те, щоб віддавати. І коли ви починаєте віддавати, то воно до вас повертається. Галина, дуже дякуємо вам за таку справді добру розмову. Дякуємо, що налаштували нас, наших глядачів, творити добро. Нагадаємо, що сьогодні у нас у гостях була Галина Підберезна, засновниця проєкту «Керамничка доброти».